Замість дозволених 25 дерев зрубали півтисячі. У Слов'янську екологи та активісти заявляють про знищення цілого скверу. Фахівці рахують збитки, а правоохоронці шукають винних. Про ситуацію детальніше Олексій Куделя. Сквер у мікрорайоні Хімік на околиці Слов'янська. Колись багатий на рослинність, тепер він майже голий. Місцеві кажуть, тут попрацювали лісоруби. Сухі або гнилі дерева не чіпали, а від молодих залишили тільки пеньки. Вибирають найкраще. Може бути і на дрова, і беруть найкраще. Якраз там, де просіка наша, де ми ходимо, самі повибирали, приходять в першу чергу, спилили. Віктор Дібров – місцевий екоактивіст. Його громадська організація «Екорадина» не перший рік стежить за станом лісів на Донеччині. Ситуація в Донецькій області є катастрофічною, тому що вже за останні два роки вирубано більше 60% лісу, зелених насаджень. Тому ми розуміємо прекрасно, що ще кілька років ми буквально залишимося тут в голій степі. Саме він першим почав перейматися станом скверу в Слов'янську, написав заяву до Державної екоінспекції. Перевірка з'ясувала, на тій ділянці спилити дерева дозволили в комунальному підприємстві зовнішнє освітлення. Проте замість передбачених 25 дерев знищили майже 500. Завдану шкоду екологи оцінили у понад 350 тисяч гривень. Хто виконував роботи, чиновники Слов'янська не кажуть. Відповідальних тепер шукає поліція. Саме в ході досудового розслідування буде встановлено, хто здійснював цю порубку, чи були законні підстави на це. За це передбачена відповідальність від штрафу до позбавлення волі строком до 5 років. Правоохоронці наголошують, боротися з чорними лісорубами у регіоні доводиться постійно. Рубають дерева для опалення чи виробництва брикетів по всій території області. Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, телеканал «Донбас».